Це столярний цех театру імені Володимира Магара. У мирний час тут виготовляли сценічні декорації. Нині – устілки для взуття українських військових та медичні джгути. Перепрофілювалися у найкоротший термін, а нові навички отримали вже у процесі, каже завідувачка художньо-постановчою частиною театру Світлана Бондаренко. Зараз нам люди привезли коверлін. Він беушний, ну він піде, хлопці роблять із них стельки, щоб нашим бійцям було тепло. В цеху роблять столяри, завідуючий трупою, взуттєвик. Тобто, кого є руки, хто що може робити, всі у нас приходять і роблять. Виготовляють перев'язочні матеріали і в Бутафорському цеху театру. За робочим столом – артисти драми, балету та оркестру, завідувачі відділів, бутафори та контролери квитків. Дівчатки наривають простині, пододіяльники. Дівчата наривають постільну білизну, прасують їх, а я шию джгути і далі їх пакують. І діти нам допомагають. Це діти та онуки наших працівників. А ще вони малюють малюнки, які ми кладемо у коробки і відправляємо солдатам. Вчора – сукні та костюми для артистів, сьогодні – націльну білизну для воїнів. Працює для фронту і пошивочний цех театру. Ось показую, оце нашим шановним, нашим неперевершеним хлопцям. Ми сподіваємось, що це вам сподобається. Ще ми шиємо балаклави, плащі. Все, що потрібно нашим хлопцям, ми все робимо. Хоча я адміністратор театру, я не швачка, але ж такий час, який настав, сумний, дуже сумний час. Ми робимо все, що можемо і що не можемо. Найбільший художній цех театру. У мирну годину тут декорації отримують свій завершальний вигляд. Нині цех багатофункціональний. Сюди приносять тканини та верхній одяг працівники театру, їхні друзі, сусіди та знайомі. Матеріал обробляють і шиють для бійців білизну, жилети, утеплення під військову форму. Тому почали збирати тканини, які потрібно для виробництва, а маючи праски, прасувальні дошки, швейні машини, розкроювальні столи, а саме головне – спеціалістів, які працюють на виготовлення декорацій, костюмів. Театр – це не тільки те, що ми бачимо на сцені акторів, це дуже складне виробництво. І мріємо дуже про те, що сьогодні або завтра нам подзвонять з військового шпиталю, або з лікарні, або з військової частини і скажуть: дуже дякуємо, но ваша продукція більш не потрібна. Працює у театрі пункт гуманітарної допомоги, куди приносять речі, одноразовий посуд, ліки. Разом із цим магарівці не полишають і творчі плани на цей рік. Сподіваються реалізувати їх одразу після перемоги України. У нас були організовані гастролі в місто Полтаву, місто Кропивницький. Це в квітні, а в травні – в Херсон, в Київ. І далі були плани в Одесу та Харків. І так сталося, що ці міста, які я назвала, це гарячі точки. Тому, як тільки з'явиться можливість, як тільки ми переможемо, переможемо ми скоро, то ми будемо домовлятися з нашими колегами, щоб облаштовували майданчики, ми приїдемо на любу сцену, на любу. Тому що відчуваємо свою місію підтримці і населення, і нашої армії, і дуже хочеться показати репертуар з нашої української класики. Новини на Суспільному. Запоріжжя.